налаштувати композицію, збалансувати холодне й тепле світло, комбінувати різні його джерела, прибрати тіні та різку контрастність. Зрештою, підібрати режим і розібратися з функціями фотоапарата. І все це заради оцифрування такого ось комплекту жіночого традиційного одягу Хустського району кінця 19-го, початку 20-го століття, як частини фондів Закарпатського музею народної архітектури та побуту, який долучився до проєкту «Memory Savers». У проєкті задіяно більше 20 українських музеїв, починаючи від Охтирки Сумської області, Харкова на сході до Ужгорода на заході. Цей проєкт покликаний допомогти музеям відцифровувати свої музейні колекції, тобто залучає нас до глобального процесу диджиталізації культурної спадщини. Проєкт ініціюється громадською організацією Центром цифрової історії з міста Рівне та організацією з Берліну, Німеччина, фінансує технічну сторону даного проєкту. Одна з умов проєкту – конкурсний відбір студента-історика. Ніна Задорожна закінчила третій курс факультету історії та міжнародних відносин УЖНУ. Опановує спеціальність «Історія та археологія», спеціалізацію «Археологія та етнологія». Ніна вже неодноразово виявляла зацікавленість роботою музею. До прикладу, ще школяркою у 2019 році дівчина долучилася до школи юного екскурсовода. А за 3 роки навчання в університеті здобула чимало фахових навичок. Усе це й допомогло взяти участь у проєкті. У процесі вивчення різних дисциплін я познайомилася з музейною роботою, з особливостями польової роботи етнографа. І ще глибше занурилася, власне, як відбувається збірка експонатів, як вони описуються. І через те, що зі мною вже були фактично знайомими і з комп'ютером я на ти, мені запропонували взяти участь, долучитися до відбору у цьому конкурсі. Ну і після написання мотиваційного листа і всіх необхідних таких, скажімо, документальних речей, мене прийняли на роботу і для участі в цьому проєкті. Упродовж півроку практикантка має допомагати працівникам музею вивчати специфіку професії, а головне – оцифровувати музейні фонди. До речі, завдяки участі в проєкті музей отримав усе необхідне для цього технічне забезпечення. Аби презентувати колекцію онлайн і не лише в Україні, а й далеко за її межами. І справа не в кількості оцифрованих експонатів, а в якості, додає Мар'яна Магела, яка є куратором такої практики. Кожен музей, учасник проєкту, сам визначає план, відповідно до якого практикант отримує завдання. Це може бути 200, 300, це може бути і 3 тисячі, залежно від самого процесу і як він долається студентом. Презентуємо колекцію онлайн, то відповідно, звичайно, намагаємося відібрати більш такі значні пам'ятки наші, які нас представляють, є більш такими вагомими, мають якусь історичну легенду або якесь несуть у собі етнографічне навантаження. І це вже залежить від самого, скажімо так, внутрішнього напрямку роботи музею. Понеділок та четвер – день онлайн-воркшопів, під час яких учасників ознайомлювали з власне порталом, куди слід завантажувати оцифровані експонати. Перший етап – сфотографувати об'єкт. Як приміром, цей декоративний ланцюг із колекції сільваїв. Відтак обробка світлини за потреби. А далі – консультація з працівниками музею, аби внести дані на спеціальний портал. Надають або інвентарну картку, або де ми працюємо разом, і ми вносимо дані, що це за об'єкт, що це за одиниця зберігання, яка її назва, яким чином вона потрапила сюди, який її найосновніший опис, матеріал і дата, до прикладу, потрапляння в музей, яким чином вона потрапила, чи це подарували, чи її купили і так далі. Оцифрування старовинних книжок – справа найважча, зізнається Ніна.
Треба дуже дбайливо ставитися до них щодо світла. І далі, в принципі, обробка вона може полягати в тому, що я просто обробляю сторінку, а можу, як би зараз сказала сучасна молодь, я би запарилася ще більше і зробила можливість, щоб потім ця книжка могла використовуватися в PDF-форматі, щоб, до прикладу, з неї могли копіювати і вставляти куди-небудь, щоб текст був вже перевірений і доступний для використання будь-ким. Найцікавіше – оцифровувати речі, каже Ніна. Тим паче є змога трохи побути дизайнером. І самотужки скомпонувати такий собі лук, у який убралася б, скажімо, жителька Хустського району 100 і більше років тому. Зараз ми, в принципі, бачимо складений костюм, але можна окремо фотографувати сорочку, можна окремо фотографувати спідницю, можна брати комбінувати, а потім повністю складати весь костюм. І потім вже, це вже, якби сказати, плани на майбутнє, можна цей костюм взяти, цифрувати, сфотографувати всіх можливих боків і створити за допомогою програми та штучного інтелекту таку 3D-фігуру, яка би могла обертатися, коли її переглядають. Проєкт Memory Savers є частиною ініціативи Museum Digital, завдяки якій можна спільно стати видимим онлайн. Тобто це спільнота, що не знає національних і мовних кордонів. Музеї мають змогу представити себе та свої колекції в інтернет-просторі. Спочатку це був проєкт для німецьких музеїв, але з часом він розширився далеко на країни Америки і навіть Південної Америки. В Східній Європі до нього долучені музеї Угорщини і зараз уже України. В цю платформу також вносять свої оцифровані пам'ятки більше 3000 музеїв на даний час. Проєкт в Ужгородському скансені стартував у липні і триватиме до 31 грудня. Ніна Задорожна продовжує вдосконалювати навички оцифрування, вивчати музейні колекції і у кінці року буде фахівцем із практичним досвідом того, як розвивати сучасний напрямок роботи музею – диджиталізацію фондової колекції.